В ефірі підсумок фактів вівторка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. За вчора в Україні додалося майже 19,5 тисяч нових інфікованих коронавірусом. Померло 700 людей. Нині в країні найвища кількість госпіталізації і смертей за весь час пандемії. Але зростання на піковій точці зупинилося, зазначають аналітики з Київської школи економіки. Найшвидше ковід розповсюджується на Одещині, за добу понад 1900 заражень. А найвища смертність у Києві. Від ускладнень померли 60 людей. Це найбільше за час пандемії. Висока статистика також на Дніпропетровщині, Запоріжжі та Харківщині. Лікарні по всій Україні заповнені майже повністю. Тим часом у МОЗ повідомили, що ситуація з киснем вже стабілізується, бо заводи, які зупинялися на планові ремонти, запрацювали наповну. Щоправда, нині кисню потрібно у 5-6 разів більше, ніж у попередні хвилі коронавірусу. Урядовці сподіваються, що за кілька тижнів темпи інфікування підуть на спад, якщо люди активно вакцинуватимуться. Поки ж повністю щеплені лише 7,5 мільйонів українців. Це приблизно 19% населення. Зараз досить тяжко. Досить тяжко медичній системі, і ми повинні розуміти, що те, що ми пропонуємо, це варіант подолання епідемії коронавірусної хвороби. Ми вакцинуємося і дотримуємося карантинних обмежень. Я ще раз кажу, якби у нас були всі вакциновані, то ми не говорили про карантинні обмеження. Сьогодні Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про посилення відповідальності за підробку ковід-сертифікатів. Остаточно документ планують затвердити вже наступного тижня. За використання фальшивок загрожуватиме штраф до 34 тисяч гривень або ж 2 роки обмеження волі. Медикам, які вноситимуть неправдиву інформацію у базу, доведеться викласти до 68 тисяч гривень штрафу або сісти на 2 роки за грати. Найбільше покарання передбачене для тих, хто виготовляє підробки і продає їх – до 170 тисяч штрафу і до 3 років тюрми. Також сьогодні обранці ухвалили нові правила роботи Верховної Ради. Потрапити до будівель парламенту можна буде лише із сертифікатом вакцинації, негативним тестом, довідкою про одужання чи з підтвердженням протипоказання до щеплення. Одна з ініціаторок такої постанови, віце-спікерка Олена Кондратюк, закликала депутатів не зганьбити парламент і не користуватися підробленими документами. І таким чином показати приклад решті українців. Ви повинні привикнути до цих правил до 15 листопада. Тому що в нас буде ще відкриті центри вакцинації, які є в готелі «Національному» і в готелі «Київ». Я вас дуже-дуже прошу, застерігаю, ніяких фейкових сертифікатів і довідок фейкових. Тому що в нас апарат буде працювати, і не позорте, не в якому разі цей інститут влади, як Верховна Рада України. У світі за вчора понад 340 тисяч нових інфікованих. Найбільше у США, Великобританії та Росії – понад 40 тисяч хворих щодня. В Росії ще й новий рекорд смертності. За минулу добу – 1178. На другому місці – Румунія. Там 591 летальний випадок. Частину тяжкохворих пацієнтів відправляють на лікування до сусідніх країн. У Румунії щеплення тривають дуже мляво. За темпами країна майже остання в ЄС. Повністю вакциновані лише 37% громадян. Менше тільки у Болгарії. І там теж рекордні 300 смертей і понад 6 тисяч заражень за добу. У Польщі ж від сьогодні усі охочі можуть отримати третє щеплення. Але тільки якщо з моменту першої ін'єкції минуло півроку. А у США вже наступного тижня розпочнуть масову вакцинацію дітей віком від 5 років. Перші уколи зроблять у найближчі дні. Вже почали розвозити дитячі дози до всіх штатів. Сьогодні під час ворожого обстрілу біля Павлополя загинув український захисник. Загалом було 4 атаки. Біля Причепилівки ворог гатив з мінометів, а поблизу Новозванівки – зі стрілецької зброї. Наші армійці відкривали вогонь у відповідь і змусили противника припинити обстріли. Напружену ситуацію на Донбасі президент Володимир Зеленський обговорив з головою Держдепу США Ентоні Блінкеном. Зустріч відбулася на полях кліматичної конференції у Глазго. Також обговорили питання військово-оборонної співпраці США і України та енергетичні виклики. Про це глава держави повідомив на своїй сторінці у Твіттері. Блінкен запевнив, що Штати продовжать підтримувати територіальну цілісність України та прогрес у реалізації реформ.
Міністр оборони Андрій Таран сьогодні подав у відставку. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Новим очільником оборонного відомства найімовірніше буде Олексій Резніков, який напередодні написав заяву про звільнення з посади міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. На його місце прийде депутатка від «Слуги народу» Ірина Верещук. У президентській поліцилі кажуть, що обидві кандидатури вже попередньо схвалені і прем'єром, і президентом. Також учора подав у відставку міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олег Гуруський. А сьогодні написав заяву про звільнення міністра економіки Олексій Любченко. Всі відставки нардепи розглянуть завтра і в четвер вже планують затвердити нових міністрів. Сьогодні Україна отримала 3500 мегаватт електроенергії з Білорусі. Це був запит від нашої держави про аварійну допомогу. Бо на вітчизняних ТЕС виник дефіцит струму через брак вугілля і підвищене споживання. Постачання тривало з 14 до 21. Нині енергетична система України формально синхронізована з російською, молдовською та білоруською. Утім, фактично аварійну допомогу ми можемо отримати лише від Білорусі. Також для Бурштинської ТЕС запросили допомогу у Словаччини ще 800 мегаватт. Це стало можливим, бо ТЕС під'єднана до європейської енергосистеми. Увага всієї Америки сьогодні прикута до виборів губернатора у штаті Вірджинія. Адже їхній результат може кардинально змінити ситуацію на внутрішній політичній арені США. Вже тривалий час демократи вважали Вірджинію своїм штатом, але цього разу їхні позиції не такі міцні. Кандидат від республіканців стає дедалі популярнішим і має всі шанси на перемогу. Подробиці дізнаємось від нашої колеги з Української служби «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Вона на зв'язку. Юлія, добрий вечір, тож чекаємо подробиць. Вітаю, Інна. Насправді штат Вірджинія був історично республіканським, але після перемоги Барака Обами 2008-го ситуація кардинально змінилася. І після цього вірджинці жодного разу не проголосували за кандидата республіканця на президентських виборах. Байден переміг Трампа у цьому штаті на 10%. Але через рік після президентських виборів зараз обирають губернатора. І за соціологічними опитуваннями шанси у республіканця і демократів перемогти на цих виборах абсолютно рівні. А демократ Маколиф, він фактично, його політика – це продовження політики Джо Байдена, лише на місцевому рівні. Маколиф уже був колись губернатором Вірджинії. А республіканець, його суперник Глен Янкін, він новачок у політиці, і він бізнесмен. І його політика базується на опозиції ліберальним і прогресивному курсу країни, який взяли Сполучені Штати після перемоги Джо Байдена. Він найбільше апелює до батьків у штаті Вірджинія, які не задоволені тим, як діти навчалися або не навчалися під час пандемії. І він обіцяє, що з його приходом батьки матимуть більше слова і більше можливості впливати на те, не тільки що вивчають їхні діти, але і на те, як формується політика щодо носіння масок або, наприклад, вакцинації. Тому на цих виборах буде результати цих виборів покажуть, які настрої панують у країні, чи зміг президент Байден утримати прихильність людей, які за нього проголосували, і чи великий вплив на політику країни досі має колишній президент Дональд Трамп. Тому що Дональд Трамп публічно підтримав кандидата від республіканців. І вчора я була на мітингах від обох партій, і республіканці на цьому мітингу мені сказали про те, що якщо їхній кандидат переможе, то вони вважають, що почнеться республіканська хвиля по всій країні. Країні демократи сподіваються цього не допустити. Давайте послухаємо. Це початок руху. Ці вибори більше національні, ніж локальні. Ми просто хочемо повернути нашу країну. Почнемо з Вірджинії, а потім і проміжні вибори. Якщо ваш кандидат програє, що це означатиме для вас? Для мене персонально мені доведеться добре обміркувати, чи це штат, в якому я хочу продовжувати жити. Для держави це буде дуже небезпечний прецедент для перегонів по всій країні. Людям доведеться прокинутися і серйозно замислитися про те, що є важливим і що є демократією. Зараз важко прогнозувати, хто виграє. Побачимо завтра. Інно. Дякуємо дуже, Юлія. Це була наша Юлія Ярмоленко, наша колега з «Голосу Америки». На цьому, власне, факти вичерпано. Побачимося завтра. Гарного вечора і на добраніч.